Сьогодні у нас 19 лютого, теплий сонячний день. Я показую, як я вирощую триходерму. Я навмисно склав груші, не прикриваючи їх нічим, щоб подивитись, що буде. Ну, в даному разі не дуже добре, тому що груші переувлажняються, і тому не відбувається того процесу, як я казав, а нарощуються бактерії більше. Триходерма теж нарощується, але не дуже добре. Тут я ось прикрив очеретом. Ну, як бачите, результат кращий. І так, що, які можна зробити висновки з цього? По-перше, триходерму вирощувати потрібно на грушах чи інших плодах, особливо цитрусових, шкурках, краще на в один шар. Тобто не треба їх накладати один на одного, як я це зробив. І ще краще, щоб попадало світло. Тобто досить вкрити плівкою, ну, щоб доступ воздуха з країв був, тобто не герметичний. Тому що грибам і при низьких температурах необхідно повітря. Це, якщо це не широка грядка, ну от така от, невеличка, тоді буде все добре. Такі помилки я зробив, ну тепер видно, що треба робити. Як ви бачите, триходерма розвивається там, де немає зайвої вологи. Все добре, от у нас зрощується прям міцелієм триходерми. І при низьких температурах були морози до 17 градусів. Все добре. І ще є така важлива особливість. Грибам цим бажано світло, тобто щоб воно попадало. Тобто, якщо це буде якась матова плівка, якась така, або прикрита плівка, то це буде добре. І не широка грядка. Тобто такі грядки ми робимо прямо на городі, і все добре. Буде розвиватися триходерма, яку потім вже і перекапували. Ну так, як бачите, доволі урожайний. Груші дають добрий урожай. Далі це все переробиться в ґрунті, і буде класне удобрення, і ця триходерма буде запобігати розвитку шкідливих хвороб для рослин.